Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Китай надає неоціненну підтримку російській оборонно-промисловій базі, що допомагає Російській Федерації впоратися з величезним тиском санкцій, експортного контролю та інших заходів. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкін на економічному форумі в Саудівській Аравії. Про те, якою є протидія США та Китаю, так і яким чином позиція Китаю може повпливати на те, що відбувається на території України. Говорити будемо зараз з наступним нашим спікером. З нами на зв'язку Антон Ганоцький. Він є експертом з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру Адастра. Пан Антоне, вітаю вас у ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Ну, дійсно, ми не один раз, не в перший раз чуємо про те, що саме Китай може бути тією країною, яка може повпливати певним чином на Росію, яка може вирішити, скажімо так, долю російсько-української війни в такому найідеальнішому форматі. А що б це могло бути? Ну, по-перше, припинення торгово-економічної співпраці, допомога з товарами подвійного призначення. Тобто це основна проблема зараз, що Китай надає ті мікрочіпи, які Росія не може отримувати з 2022 року, та й раніше теж. Тобто сторони Захід вимагає від Китаю більшої активності в питанні припинення цих всіх поставок. В ідеалі це б взагалі було б навіть прийняття якихось більш радикальних обмежень. Проте, як ми бачимо, Китай навіть і не розглядає такої можливості, такого варіанту з огляду на ті дипломатичні активності між Москвою та Пекіном, які відбуваються останні два роки. Ну і врахуванням того, що просто Китаю зараз вигідно, та Росія, ті ресурси, які викачує Китай з Росії. І при тому тиску, який зараз спостерігається з боку США, який не надто ще потужний, я б сказав, Китай може допустити, Китай продовжує допомагати Росії, як мінімум, не допустити її поразки на полі бою. Пане Антоне, ну от ми побачили, що дійсно держсекретар США Блінкін відвідував Китай, так, він був в Пекіні з 24 по 26 квітня, і крім того, що зустрівся зі своїм китайським колегою Ван І, також в нього була зустріч з генсеком комуністичної партії Китаю, ну, безпосередньо Сі Цзіньпіном. Ми побачили, як цей візит висвітлювала російська пропаганда, вони, звичайно, писали, що там Блінкін в ярості, апльований і так далі, що от там його кудись не проводжали на литовище. Ну, я думаю, що ви також це бачили. Але так. Якщо подивитися на, як сказати, нейтрально на те, що там сталося, як можна охарактеризувати цей візит? Як ви його зрозуміли? Насамперед, це був візит попередження. А от питання, чи почув Пекін це попередження з боку Ентоні Блінкена, це вже зовсім інше, тут треба розглядати. Тому що поки що ті сигнали, які надходять з Китайської Народної Республіки, говорять про те, що Пекін не почув ці сигнали, тому що все-таки ця торгово-економічна співпраця, вона продовжується з Російською Федерацією, хоча є деякі позитивні зрушення, як, наприклад, обмеження так роботи китайських банків з російським бізнесом. Проте це, так би сказав би, допустимо, так, допустимі обмеження з боку китайського керівництва, тобто така мала кров, я би сказав, на яку може піти Китай, не сильно йти на конфронтацію зі Сполученими Штатами. Проте, як я вже наголошую, Китай не планує йти на повну, так би мовити, на всі умови Сполучених Штатів щодо обмеження, так, технологічної та торгово-економічної співпраці з Російською Федерацією. Так, як це якраз і продемонстрував цей візит. Ну і росіяни теж так цікаво, що як освітлювали. І вочевидь, що все-таки от візит Лаврова, який був так буквально пару тижнів до цього, так, до Пекіну, де зустрічався з Сі Цзіньпіном, зрозуміло, що, скоріш за все, Пекін надав гарантії того, що Китай все-таки буде зберігати той рівень двосторонньої співпраці, насамперед, так, в економічній площині. І я думаю, що
це запевняння воно все-таки заспокоїло Москву, і зрозуміло, що Китай і надалі не збирається якось радикально діяти, або, я сказав, більше рішуче в цьому напрямку. Ну от, знаєте, в мене таке загальне наступне запитання, а от якщо просто подивитися на геополітичні реалії, що для Китаю означало би падіння Росії, так? Ну от, зміна режиму, дестабілізація в Росії, чи дійсно це, ну, так само повпливало деструктивно і на те, що відбувається всередині Китайської Народної Республіки? Я би сказав, це жахливий сценарій для Китайської Народної Республіки, тому що, по-перше, Китай втрачає стратегічний тил, який себе представляє Росія, та таку собі ресурсну базу, яка все більше і більше стає залежною від Китайської Народної Республіки, і враховуючи те, що у випадку якихось глобальних конфліктів Пекіну, наприклад, із Вашингтоном, цей глобальний тил буде слугувати таким собі забезпеченням економічною та ресурсною базою для китайських збройних сил, наприклад, так? Ну і по-друге, вже ж це ж дружній режим, все-таки авторитарний режим в Кремлі та в Пекіні, вони все-таки близькі за своїм, так би мовити, ідеологічним баченням сучасного світу. І Пекін робить все заради того, щоб цей режим далі існував. Для Китайської Народної Республіки ідеальний варіант – це продовження статусу кво, замороження конфлікту, з можливістю в майбутньому розширення російської, так, експансії в Україні, що фактично перетворить світ на таку двополярний полюс, тобто з одного боку Захід на чолі зі Сполученими Штатами, а з іншого Китай, від якого залежна Російська Федерація та інші, так мовити, країни вісі зла. Пан Антоне, а от чи може бути Китай впевнений? Знову ж, ми не можемо забратися в голови Сі Цзіньпіна та його оточення, але чи може Китай бути впевнений в тому, що в разі такої небезпеки великої Росія буде допомагати? Я маю на увазі, що ми бачимо, що росіяни взагалі-то так історично, якщо дивитися на період після розпаду Радянського Союзу та й до розпаду, ну, дуже підозріло дивилися на Китай, так? Вони не допускали Китай до своїх військових підприємств. Зараз, можливо, в них, ну, менше вибору, хоча ми все одно бачимо, що от в цю сферу, в принципі, китайців не пускають, в стратегічні сфери. Так звідки тоді у Китаї може бути впевнені, що саме Росія допоможе? Ну, от коли, наприклад, Китай вирішить нападати на Тайвань, почнуться санкції, почнуться відповідні дії з боку західних союзників. Як ви гадаєте, яка тут логіка? Я думаю, що передача таких стратегічних технологій російським китайцям – це лише питання часу. З урахуванням тієї тенденції, в якій все більше ізоляції, так, в економічній, перебуває кремлівський режим, з урахуванням того, що ситуація фінансова, так, в Росії не сама найкраща, і єдиним шляхом, так, підтримки тієї стабільності Російської Федерації лишається співпраця з Китайською Народною Республікою, то все-таки ці відносини вони будуть зберігатися і навіть, як сказав би, посилюватися. Хоча так, не можна говорити про те, що у Росії та Китаю є потенціал до створення такого собі рівноправного союзу, тому що все-таки сторони, вони різні, так, за характером свого режиму. Все-таки Китай більш така ідеологічна така партія, держава-партія, якби так, а Росія – це просто якийсь бандитський автократичний режим. І це теж є багато деяких нюансів, конфліктів між з двома сторонами. Проте зараз Росія перебуває в такій позиції, що вона просто ігнорує, так би мовити, і піддається китайській стороні в конфліктних ситуаціях, наприклад, от в Африці або в Центральній Азії, де країни, де Росія і Китай фактично створили такий думвірат двох країн, які доповнюють один одного і поширюють свій вплив на країни Центральної Азії або в Африці. Тобто там Росія, наприклад, відповідає за безпеку, а Китай надає економічну допомогу там тим режимам, які підтримують Пекін і Москву. А от, в принципі, а що ми знаємо про настрої всередині Китаю? Звичайно, у нас немає багато доступу до от соціології, яку, мабуть, все-таки проводять, ну, не мабуть, а точно проводять всередині країни. Але, ну от, якщо говорити про те, чи готові китайці воювати, припустимо, про Тайвань, то от аналітики роблять висновок, що не дуже, ну, тому що Китай давно не воював і, в принципі, ну, чому раптом? Мається на увазі, чому раптом китайські громадяни мають воювати?
працювати. А от про інше, ми пам'ятаємо, що от колись 70-х, так, з 80-х почалося оце відкриття Китаю до світу. Звичайно, що це посприяло величезному зростанню економіки. Також посприяло тому, що китайські громадяни так отримали доступ до грошей, до різних таких речей, які раніше не могли собі уявити. А тепер Китай знову закривається, йому продають оцю ідею націоналізму, цих, як його, дипломатів, вовків і так далі. А що ми знаємо, що про це самі китайці думають? Це, я б сказав, надважке питання. Важко якось оцінювати в країні, де немає соціальних опитувань, і загалом свобода слова там, ну, фактично відсутня. Якщо якось оцінювати настрої, хоча б поверхнево, спостерігаючи, наприклад, за протестами, отакі не були буквально 2 роки тому проти політики компартії з питання обмеження ковіду, так, обмежених заходів проти коронавірусної інфекції. Тоді доволі сильно було обмежена економічна діяльність в Китайській Народній Республіці, і вперше за довгий час там були протести в Шанхаї, в Пекіні навіть були деякі білборди із закликом скинути компартію. Це може говорити про деяку про те, що є деякий прошарок суспільства, який незадоволений тією ситуацією економічною, так, коли відразу цей економічний добробут він обрізається владою, і люди навіть доходять до такого рівня, що в тоталітарній державі ходять на протести, зрозуміло, так, що це говорить все-таки про деяку небажання якось вкласти жертву там свій економічний добробут, фінансовий добробут в ідеї там Сі Цзіньпіна або комуністичної партії Китаю. Але з іншого боку, зараз в Китаї йде активна пропаганда війни, активно проводиться підготовка Народно-визвольної армії Китаю до майбутніх війн, є реформування, наприклад, ракетних військ, десантно-штурмових, так, бригад військово-морських сил Народно-визвольної армії Китаю. Тобто йде зараз така ідеологічна інформаційна підготовка населення, з іншого боку, чи, якби так би мовити, купиться, так, китайське населення на це, чи воно погодиться відкинути добробут в ідеї на, би сказав би, заради ідей, так би мовити, відродження там китайської величі, імперської і так далі. Ну, це питання відкрите. Хоча у нас є, наприклад, приклад Російська Федерація. Там якось не сильно йдуть якісь протести проти війни, тобто населення підтримує владу у своїй, так би мовити, відкриті, так, імперській війні проти України. І китайці, я думаю, що не сильно, частина, так, китайського населення не сильно якось відрізняється від своїх російських, як вони називають, партнерів або братів. Ну, знову, якщо почитати от тих таких біографів, можна сказати, Сі Цзіньпіна, мається на увазі тих західних дослідників, які аналізували його біографію, аналізували те, що він говорив публічно, то, в принципі, так, він наголошує на тому, що найголовніше – це ідеологія. От чому Радянський Союз розпався? Тому що, бачите, от не змогли втримати оцей ідеологічний накал, умовно кажучи, а от з Китаєм це все вдається, там і додатки є спеціальні, де треба щодня відмічатися, відповідати на запитання, плюс вони формують оцей культ особистості самого Сі. Тут от ще таке запитання. Якщо говорити, ну, от дійсно про те, що може бути з Китаєм далі, то вже ми роки три чуємо про нібито складну ситуацію в китайській економіці. Про кризу в цьому на ринку нерухомості ми чуємо давно, там є пара банкрутств, ми чуємо про проблему в банківській сфері. І знову, Китай все не падає. Чи це ознака того, що він, ну, настільки стійкий? Частково так. Тут все-таки, на відміну від Радянського Союзу, Китайська Народна Республіка, вона має той запас міцності економічно насамперед. Ну і враховуючи взаємопов'язаність, так, економічно з Заходом, зі Сполученими Штатами Америки та й з рештою світу, це дає таки собі таку подушку безпеки, так, фінансову для Китайської Народної Республіки. І враховуючи ті проблеми, так, які там перерахували, все-таки Китай ще демонструє ріст, так, ВВП, тобто є, все-таки залишається на доволі такому пристойному місці, на пристойному рівні рівень інвестицій насамперед в китайську економіку. Наприклад, от Ілон Маск, так,
засновник Тесла, він нещодавно, буквально пару днів тому, їздив в Пекін для того, щоб відкрити там нове підприємство і начебто так і організувати співпрацю з китайськими компаніями. Тобто західний бізнес ще зацікавлений у китайській економіці, у китайських інвестиціях, і тому це ще, так би мовити, забезпечить гарантії того, що Китай на деякий час до якихось там геополітичних потрясінь, які можуть там статися, наприклад, в умовах того ж самого вторгнення Китайської Народної Республіки на Тайвань, а може забезпечити цей тому стабільний ріст економіки, не такий, а вже ж швидкий і потужний, як був, який ми спостерігали, наприклад, у 2000-х роках або першій половині 2010-х. Проте ще залишатиметься ця, так би мовити, тенденція, цей ріст, що не сильно так вплине, так би мовити, на якусь політичну ситуацію в Китайській Народній Республіці і навколо неї. Ну, ми також очікуємо на європейський тур Сі Цзіньпіня, і в нього такі цікаві точки, де він має побувати. Ну, Франція, зрозуміло, Угорщина, цікаво, і тут ще Сербія. Чому такий маршрут? Це типова історія, би сказав, тут проглядається така класифікація тих країн, для яких критерії яких вигідні, які приймає Китай для того, щоб називати цю країну там союзником. Ми тут Францію виносимо за дужки, тому що тут все-таки питання такої кооперації з Європейським Союзом загально, який є найбільшим партнером Китайської Народної Республіки. Але ми пам'ятаємо, вибачте, що перебуваю, пам'ятаємо, як так. Макрона приймали в Пекіні, так, з якими, значить, цими урочистостями, і ті контракти, які Франція підписала з Китаєм тоді. Так, вибачте, перебив вас. Так, ну, в Франції більше як намагання відлучити Європейський Союз від Сполучених Штатів, тобто так впровадити таку стратегічну ініціативу Європейського Союзу, щоб Америка була послаблена, так би мовити. А от з Сербією та Угорщиною цікаво те, що ці країни, вони виконують ті критерії, які має мати країна для того, щоб мати китайські інвестиції. Насамперед, це що? Це, ну, авторитарний, ну, умов так скажемо, авторитарні режими, тобто стабільна влада, яка не змінюється, де є обмеження в правах людини, в свободі слова, і плюс до того вони мають хороші, я б сказав би, хороші стосунки, так, з Російською Федерацією. Я ще б додав до цього списку Білорусь, доволі дивно, що Сі Цзіньпін не відвідує Білорусь, це теж цікаво. Тому тут, тобто, отакі критерії китайської Європи, так би мовити, так, от яка включається, це такі країни, як Сербія та Угорщина. Чому саме от в ці країни і обрав цей маршрут Сі Цзіньпін? І тим паче, що враховуючи такий ідеологічний підтекст цього візиту, що, наприклад, у Сербію Сі Цзіньпін прибуде в річницю бомбардування китайського посольства часи військової операції НАТО в Югославії. Це ж теж ідеологічний підтекст боротьби з Заходом і так далі. Ну і тут, враховуючи це все, можна підсумувати, от, наприклад, стосовно України, що Китай розглядає, наприклад, ту ж саму Україну, як таку собі країну, яка не має право на суверенітет власний. Тобто ідеальна для неї Україна – це та, яка така авторитарний клон Лукашенківської Білорусі. От для того, щоб мати хороші стосунки з Китаєм, мати китайські інвестиції, треба мати авторитарну владу і хороші відносини з Російською Федерацією. Це треба розуміти, приведені взаємодії з Пекіном, так? І от цей весь візит, він цілком демонструє оцю тенденцію, оцей бажання Китаю щодо того, якою має бути Європа з точки зору Пекіну. Ну, ви дійсно сказали, що, ну, от якщо перелічити ці країни, Білорусь, Угорщина, Сербія, то вони ще відрізняються тим, що, як мінімум, їхні еліти дуже проросійські налаштовані, так? З Францією пам'ятаємо, що в неї були сильні проросійські настрої, але, здається, там щось змінилося. А як ви гадаєте, візит Сі Цзіньпіня до України, наскільки це неймовірно, ну, наскільки, ну, скажімо так, важко цього досягнути, і чи потрібен він нам, щоб він міг означати? Ну, умовний візит Сі Цзіньпіна на даний момент, він був би доволі такою б
А якби це вдалося, це було б такою, я би сказав, ядерним вибухом для Москви і таким сильним ударом по її позиціям. Але ми прекрасно розуміємо, що це неможливо в даній геополітичній кон'юнктурі. Візит Сі Цзіньпіна до України можливо лише тоді, коли там буде при владі якась проросійська влада, умовний Янукович. І тому на даний момент це неможливо. І я нагадаю, що якщо так спостерігати за тенденцією китайсько-українських відносин, то можна вважати, що найбільший рівень нашої двосторонньої співпраці він спостерігався під час 2014 році, коли тодішній президент України Віктор Янукович їздив до Сі Цзіньпіна і просив кредити. Тоді ми зрозуміло, що Україна була обрала проросійський шлях, сама влада тоді, та українська. Ну і чудово це зрозуміло. Тобто, які критерії Китай надає для того, щоб називати ту країну своїм другом? Ми дійсно пам'ятаємо, що президент Зеленський говорив Сі Цзіньпіні, мені здається, один раз. Я можу помилятися, може два. Один. Ну, от ми довго обговорювали навіть і в медіапросторі, чи це колись станеться, чи дійсно ця розмова буде. І от вона була тільки одна, вона була телефоном. І ми розуміємо, що ну це також нам демонструє, як Китай відноситься до України. Багато чули, що взагалі Україна не його проблема. Чому це раптом США з нами це обговорюють, чи з позиції сили, та хто ви такі? Коротше кажучи, тут є цікава публікація, вона буквально вчора з'явилася, це американський журнал Time велику аналітичну статтю опублікував про те, що буде, коли Трамп стане президентом. Вони поспілкувалися з майбутнім кандидатом від республіканської партії, у якого великі шанси перемогти. Він багато чого там говорить про внутрішню політику, кого він там буде призначати суддів і так далі, але є цікавий момент саме щодо Китаю. Так, от він згадав свою, як це, китайську політику під час першої каденції, коли він накладав великі мита на товари з Китаю, почав таку торгівельну війну. Ну і от він знову згадав, що каже, так, ми хочемо захищати свій ринок, там на певні товари з інших країн будемо накладати, скажімо, 10% цих мит, а от, припустимо, на Китай це може бути і 100%. А що для Китаю означає приход Трампа? Чи можна оцінити їхні, як це, перестороги щодо цього? Це означає ще більшу ескалацію двосторонніх відносин і ще, це би мовити, протистояння американо-китайського. Тому що, не дивлячись, от доволі цікаво, для китайців важливо, щоб на виборах, вони, як сказав би, вболівають більше за Джозефа Байдена, а росіяни навпаки, так, за Трампа. Тобто, така цікава тенденція. Просто Китай, він розуміє, що якщо, враховуючи попередню політику, китайську політику Дональда Трампа, то ситуація погіршиться в рази, а враховуючи ті так економічні проблеми і бажання зберегти той рівень економічної взаємної торгівлі, так і співпраці з Європейським Союзом і з Сполученими Штатами Америки, другий прихід, то друге пришестя, так, для Трампа в Білий Дім, воно означатиме ще більше, так мовити, економічне стримування, що на даний момент Китайській Народній Республіці не потрібні слова зовсім. Ну і тим паче, що зараз китайські дипломати активно співпрацюють з американським бізнесом, намагаючись його спробувати вмовити залишитись, так би мовити, залишити свої активи в Китайській Народній Республіці, і це багато про що говорить. Так, це дійсно так. Ну і цікавий момент, ви зазначили, що ми можемо спостерігати, що росіяни вболівають за Трампа, а китайці за Байдена. Пане Антоне, дуже дякую вам за вашу аналітику. Антон Ганоцький, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру Адастра, був з нами на зв'язку, говорили про Китай, про те, які важелі проти Китаю зараз є. Здається, їх не дуже багато, але вони всі економічні. Далі у нас новини від Інни Марицької. Після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.